приводу конкретних питань. Перше, Віталій Володимирович, якраз з приводу опалення хотів би звернутися. До мене звернулися мешканці будинку Райдужна 50, а їм намагається їхнє товариство «Районсервіс» відімкнути опалення, оскільки у нього якесь є своє бачення, як мають мешканці з ним спілкуватись. Я там вже неодноразово спілкувався. На Райдужній 50, це приватна компанія. Друге, на Райдужній 58... У кого є свої думки? То в «Районсервіс». Вони надіслали їм відповідний лист. Це керуюча компанія, так? Так. По керуючій компанії я зараз інформацію отримав, зараз ми проконтролюємо виконання своїх обов'язків, однозначно і вас проінформуємо.